Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу ОТР Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. Сьогодні, як і зазвичай, ми говоритимемо про найактуальніші події, політичні події, які відбуваються у війні, на тлі нашої війни і навколо України, і в Україні. Дуже багато всього, що треба говорити, усвідомити і проаналізувати. І я дуже радий, що сьогодні знайшов час і натхнення для великої розмови на найнагальніші теми. Експерт, людина, експерт в хорошому сенсі, не експерт з усіх питань, а чесна і неупереджена людина. Це відомий український дипломат, аналітик, пан Олександр Хара. Олександре, привіт, тобі великий. Вітаю, пане Айдаре. Давно не бачилися. Дуже давно, і це дуже велика помилка, або помилка. Це тут подвійний наголос, здається, я не помилився. Але це дійсно помилка, тому що я зазвичай щодня читаю Олександра Хару в Твіттері, на Фейсбуці мене немає через певні обставини. Але я всім раджу підписатися на Олександра. Дуже тверезий аналіз, дуже тверезі коментарі англійською мовою. Я підтягую англійську мову теж трохи. Це дуже небайдужа людина і дуже щира. Тому, знаєш, Олександре, ситуація змінюється просто щомиті, щогодину. І зараз зустріч контактної групи у форматі Рамштайна переноситься. Так? До того були заяви про те, що Байден через цей тайфун і Єлена не їде. Потім з'ясував, що і Блінкен не їде. А як це все робити, коли була анонсована ця зустріч саме на рівні глав держав? І я думав, до речі, що і дійсно скасують, тобто перенесуть, так і, здається, відбувається. Чому Байден не приїхав? Чому перенесли? І як це вплине на зміст цієї зустрічі? Ось із цього, мабуть, ми почнемо сьогоднішню розмову. Передусім слід сказати, що Байден хотів приїхати в Європу. Зрозуміло, що він вже останні дні перебуває на посаді президента. Він хотів би і побачитися з своїми колегами, з союзниками по Європі, звичайно, і з українським президентом. І, звичайно, що це є частиною те, що називається legacy, тобто його спадщини такої зовнішньополітичної. Ми можемо про це поговорити. Вона є такою, скажімо, неоднозначною, бо з одного боку він порвав з порочною і абсолютно помилковою стратегією Барака Обами по відношенню до Російської Федерації, до України. От буквально вчора в інтернеті, передусім в Твіттері, була така ціла буря. Вийшла книжка одного з американських, скажімо так, експертів, де він цитує слова Байдена по відношенню до Обами. І стало відомо, що Дональд Трамп після того, як перестав бути президентом, здається, 7 разів телефонував Путіну і подарував йому машину для тестування на ковід. Тому Байден хотів бути тут, точніше не тут, в Німеччині, і провести цю зустріч. Але зрозуміло, що більш нагальна річ – це вибори в Сполучених Штатах. І вибори, які поки що не зрозуміло, на які терези будуть переважені, де є перемога. Поки що Камала Гарріс лідирує з 3%. Ми розуміємо, що це кефір, це фактично не статистична похибка. В ключових штатах поки що вона теж лідирує, але там 1 і менше відсотків відриву. В Пенсільванії, найголовнішому штаті, ви пам'ятаєте цей скандал, який був з відвіданням нашим президентом оборонного підприємства, на якому були демократи, не було республіканців, і це підняло такий хай серед трампіанців, передусім спікер Палати представників Майк Джонсон, який блокував допомогу Україні впродовж більше ніж півроку. Він вимагав, щоб звільнили з посади нашого посла в Вашингтоні. Але після зустрічі з Трампом зрозуміло, що вся ця буря вщухлась і далі не буде продовжуватися, скоріше за все. Але зрозуміло, що для Джо Байдена
зараз бути в Сполучених Штатах для того, щоб забезпечити своїй колезі, своєму віці перемогу. Йому потрібно діяти, його критикують і дуже часто брехливо за те, що він робить. Я не вигаражу, я не є демократом, не є фанатом Джозефа Байдена. Ось, але якщо ми побачимо, ми дійсно, я теж більше живу в Твіттері, ніж в Фейсбуці, і Америка живе в Твіттері, і західний світ живе в Твіттері. І такий шквал брехні відвертої, коли люди абсолютно чітко розуміють, тобто не просто вони не порозуміння, чи вони не поінформовані, вони навмисно це роблять. І зараз великі ставки щодо цих виборів. Зрозуміло, що Байден вирішив залишитися там. Я сподіваюся, що ненадовго буде перенесена цю зустріч, бо для мене вона є надзвичайно важливою. Президент України поїхав до Вашингтону зі стратегією чи з планом перемоги. І зрозуміло, що Байден і його команда не могли сказати, ні, нам це не підходить, давайте здавайтеся, чи будемо там щось інше робити. Вони в цілому сказали, так, будемо працювати. І для мене, наскільки це щиро, наскільки це глибока переосмислена стратегія по Україні, це має бути виражено в тому, як ресурсно вони будуть забезпечувати цю стратегію. І я сподівався, що от в Рамштайні вони, в принципі, скажуть про те, яким чином вони витратять рештки, і там великі рештки допомоги, які виділяв Конгрес на 24 рік. Якісь нові системи ми побачимо в списку того озброєння, техніки і боєприпасів, які нам потрібні, що там буде нове. Я дуже сподіваюся, що там, окрім атакамс оперативно-тактичних ракет, ще з'являться врешті-решт F-16, бо Сполучені Штати є виробником, і я, чесно кажучи, бачив на власні очі, правда, це було дуже давно, там, здається, в 2005 чи 2006 році, на авіабазі в Літл Рок, це Арканзас штат, там стоять просто під сонцем, ржавіють велика кількість і транспортних, і літаків, і тих самих F-16. І, звичайно, що американці могли би їх нам передати, і це би була поміч передусім зараз нашим містам, які знаходяться поруч з Кацапстаном і потерпають від ударів постійних. Ну і, звичайно, для підготовки наших сил оборони до наступальних дій. І, власне, нам цей повітряний компонент потрібен. Ми бачили, що його брак у 2023 році призвів до того, що ми не досягли тих цілей, які перед нами поставило і керівництво, і політичне, і військове, які всі ми, як громадяни України, хотіли побачити на полі бою. Тому я сподіваюся, що все ж таки все владнається і ця зустріч відбудеться, і це не просто прощальна буде зустріч Джозефа Байдена. Я сподіваюся, що це буде перехідна зустріч, точніше, перехідна стратегія до наступної адміністрації Камали Гарріс, якщо її, звичайно, американці оберуть. Бо те, що нам пропонує Дональд Трамп, ми вже зрозуміли, і сподіватися на щось позитивне від його команди, це дуже складно. Ну, це майже неможливо, якщо не жити там в рожевих окулярах, бо він, ти вже згадав про цю, це книжка вийшла, редактора, здається, видання Washington Post, найвпливовішого видання в Америці зараз, досвідченого журналіста, де, в принципі, він розповідає про те, що ми всі підозрювали, принаймні я 8 років тому ще написав, що Трамп – це людина Путіна, яка йому просто підпорядковано, це суто за зовнішніми ознаками. А тут підтвердження, що він на постійному зв'язку з ним, що принаймні 7 разів його оточення бачило, як вони спілкувалися. Якщо 7 разів бачили, значить 70 разів не бачили, як спілкувалися вони. І вся ця легенда про те, що Трамп там якось там Путіна поставить на місце. Здається, вся ця агітація, вона вщент розбита. І всі ці балакучі голови, які українців, в тому числі насправді американців, які просто мають українське походження або співчувають Україні, переконували, що Трамп проукраїнський президент, просто він такий хитрий, але він Путіна розчавить, якщо вони всі просто, вся ця маячня зруйнована. Ким насправді, на твою думку, є Дональд Трамп? І чим може закінчитися його кар'єра, або яким може бути розвиток його кар'єри в разі як обрання, так і поразки, на твою думку?
Ну, я, чесно кажучи, не виключав би якусь там 10% що він може розчавити Путіна. Якщо Путін його образить, принизить, і якщо буде тиск від його політичних соратників і ядра його електорального, то йому доведеться щось робити. Бо слід сказати і віддати належне, правда, не зовсім самому Трампу, а його команді попередній. Ми тоді вперше отримали летальну зброю. Це були джавеліни. І я хочу сказати, знов таки підкреслити, не дякуючи Трампу, а дякуючи Герберту Макмастеру або Джо Болтону, які були радниками з питань національної безпеки, пану Метісу, який був міністром оборони. Тобто вони протиснули передачі Україні цих озброєнь, і на той час вони були надзвичайно важливі, оскільки вони стримували кацапів на Донбасі, ці танкові можливі наступи. Ну бо звичайно тоді не думали, що буде широкомасштабна війна. Ось і другий момент. Давайте згадаємо в Сирії, коли американці покрошили найманців. Ну я але думаю, що там і грушники були російські, які хотіли захопити один з нафтопереробних заводів. Ну, американці запитали, то ваші? Вони сказали, нас там нет. Ну і їх там покрошили з С-17. Таке дуже прикольне. На літаку стоїть крупнокаліберний такий, це пушка, скоріше за все, і вона просто там все зрівняла. Ось і кацапи аж ніяким чином не відреагували, не натиснули червону кнопку, не почали полювати на американців в Сирії і таке інше. Тобто у нього є така можливість, але це малоймовірно. Бо, як на мене, і звичайно, ті, хто спостерігає за Сполученими Штатами більше ніж з минулого чи позаминулого року, хочу нагадати, у 2016 році команда Трампа звинувачувала Україну у втручанні в вибори в Сполучених Штатах. Малось на увазі передусім, скажімо так, донат, який один з українських олігархів зробив в аналітичний центр, пов'язаний з Гіларі Клінтон. Тобто це не був донат в комітет політичної діяльності, тобто такий законний спосіб, яким чином можна підтримувати ту чи іншу політичну силу. Тобто це був чистий проект. Далі нас звинувачували, що у нас були хакери чи сервери, з яких була здійснена атака на сервери і комітету демократичного республіканського. Ось, але чомусь власне матеріал компромат на Гіларі Клінтон був оприлюднений, а на Трампа, на республіканців не було. У голові Трампа це робили ми. Хоча зрозуміло, що це все було інформаційна і операція впливу Російської Федерації. А далі з Україною пов'язаний імпічмент. Знов таки нагадаю, що Дональд Трамп призупинив передачу Україні озброєння і іншої безпекової допомоги, і потім розмовляв з президентом України, бо він хотів таким чином натиснути на Зеленського, молодого президента, який щойно прийшов, щоб він провів розслідування і дав компромат на Хантера Байдена, на сина Джозефа Байдена, для того, щоб використовувати це в політичній боротьбі. Слава Богу, тоді президент Зеленський, його команда, якби знов-таки ми критично не ставилися до попереднього періоду, до 22-го року, до президента Зеленського, вони, я б сказав, так випетляві. Тобто це дуже було важливо. Але в будь-якому випадку навколо Трампа є люди, які постійно кажуть погані речі про Україну, і він в це вірить. Далі, знов-таки, дуже важливий момент. Коли він стояв з паном Путіним, йому задавали питання, і в тому числі було питання про те, чи вірить він, американська розвідка розповідала про втручання в американські внутрішні справи, про розгойдування внутрішньополітичної ситуації. Трамп сказав, що він вірить, бо Путін йому сказав, що так воно і було, що він не втручався. І натомість Трамп сказав, що він не вірить розвідувальній спільноті Сполучених Штатів. Це більше дюжини різноманітних організацій, які займаються в тому числі політичною розвідкою. І тобто він не вірить американцям, які служать десятки років своїй країні, а вірить КДБшнику, який веде війну і не лише в Україні. Ми щодня, особливо в Твіттері, ми згадуємо, що кацапи також вбивають і дітей, і жінок в Сирії постійно. Я вже не кажу про Африку, вона періодично там десь спливає, але просто це імперія зла продовжує свою брудну справу.
Американці, звичайно, це відстежують і президенту дають розвіддані, але він в це не вірить. Ну і далі зараз ще Україна стала подразником для трампіанців. Є ті, хто кажуть, що припинити Україні допомогу треба одразу. І кожен випадок, якщо можна використати Україну і повісити на нас всіх цих собак, вони це роблять. От зараз, наприклад, те, що Україні надали кількадесят мільярдів доларів допомоги, а буцімто, Байден не хоче допомагати постраждалим від ураганів в тих, штатах. Тобто це абсолютно неправда, і ми знаємо чітко, що бюджети діляться, тобто не можна гроші з однієї статті взяти в іншу. І не можна порівнювати природнє лихо, яке зараз відбувається в Сполучених Штатах, з війною, яка є не просто гуманістичною, скажімо так, річчю, вона є стратегічною річчю. Якщо Росія виграє тут, вона виграє в Європі, а там китайці дивляться на Тайвань, тобто світ зміниться, і це не в інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна програла. Але трампіанці цим займаються, вони постійно наголошують на те, що великі гроші видані Україні, що ця війна неможливо її виграти, що ця війна може призвести до Третьої світової війни, що ця війна і ця допомога є виключно відмиванням коштів. Буцімто президент Зеленський в свою кишеню кладе певну суму, а решту він відправляє знов-таки до Байдена. Це маячня, бо безпекова допомога 99,9%, жодного цента ми не бачимо. Це к нам приходить вже в вигляді готового озброєння або замовлень, які роблять американці у своїх компаній чи європейських компаній, і потім знов-таки до нас приходять озброєння, боєприпаси і техніка, жодного центу не приходить. Але ця брехня, вона є частиною цієї кампанії виборчої і постійно нас там згадують. Тому, якщо ми скажемо, що буде при Трампі, звичайно, він не передбачувана людина, і він вважається великим козирем, що він може якось вчинити так, що від нього не очікують. Але дуже прогнозовано можна сказати, що він буде тиснути на Україну, він припинить допомогу Україні. Якщо ми погодимося з цим, це буде наша біда і європейців, і, звичайно, перемога Путіна. Якщо ми будемо продовжувати війну, я сподіваюся, що у нас буде для цього можливість, і ці гроші, які ще американські, не реалізовані у вигляді озброєнь для нас. І я дуже сподіваюся на те, що врешті-решт питання заморожених активів російських буде вирішено, і тоді у нас буде можливість купувати і у американців, і в інших місцях озброєння. Але він може і тиснути таким чином, щоб і не дозволяти продавати зброю Україні. Звичайно, що буде найгірший сценарій, оскільки, на жаль, європейці з 91-го року розслабилися, вони не здатні захищати собі самі. І найголовніше, вони фактично згорнули всю свою промисловість, яка займалася виробництвом озброєння, і вони не здатні для такого масштабу, такої інтенсивності війни виробляти озброєння, боєприпаси і техніку. Звичайно, ще є Південна Корея, є інші країни, де щось виробляють, але в будь-якому випадку просто покладатися 100% на європейців не можна. Ну і плюс, звичайно, що Трамп захоче щось від Путіна. Мені складно уявити, що він може попросити за це. Але, чесно кажучи, історія відносин між Російською Федерацією і Сполученими Штатами каже про те, що кожен новий президент приходить і хоче мати добрі відносини з Росією, але неодмінно всі відносини наприкінці терміну завершуються погіршенням цієї атмосфери, оскільки ані цінності, ані інтереси Російської Федерації і Сполучених Штатів не збігаються. І тому, звичайно, що тут не можна казати про якісь стратегічні речі. Якщо Трамп програє, не дай Боже, звичайно, будуть якісь заворушення у Штатах. Я не кажу про громадянську війну, про яку дуже активно намагаються вталдичити і всунути, власне, російські спецслужби в Твіттері, в інших соціальних мережах. І який бовдур Елон Маск підсилює ці сигнали. Він фактично став чітко на бік Трампа, хоча і до того казав, що дуже неправильно, коли така соціальна мережа, як Твіттер, використовується однобічно якоюсь партією. Він фактично купив цю платформу для того, щоб Трамп прийшов до влади. Але не лише Трамп, і Джей Ді Венс, або ця людина, яка є кандидатом на віце-президенти, є навіть ще більш небезпечною, ніж Трамп.
Трамп вже похилого віку. Він є доволі такою колоритною особистістю. Його ядру дуже подобається ті, як це англійською називається, словесний салат, world salad. Ось, а Джеді Венс – це проект Пітера Тіля, одного з криптобагатіїв, який має анархічні погляди. І він має доволі таку, скажімо так, широкомасштабну програму перетворення Сполучених Штатів, зменшення впливу інституцій, передусім державного апарату на Сполучені Штати, запровадження криптовалюти, що може підірвати домінування Сполучених Штатів в світі, бо ми знаємо, що долар залишається резервною валютою, і через це, до речі, і працюють санкції, вторинні в тому числі. І, власне, Джеді Венс є надзвичайно небезпечною людиною, а він свого часу сказав, і ще до того, як його номінували на віце-президента, що йому абсолютно байдуже, що відбувається в Україні. Ми хочемо займатися Америкою, відбудовувати. Буцімто Америка може насолоджуватися двома океанами і двома дружніми країнами – Канадою на півночі і Мексикою на півдні. І тоді вони будуть жити добре, а всі ті, хто хочуть знищити Америку від Північної Кореї, Ірану, Російської Федерації до Китаю, вони одразу скажуть: ну добре, Америка тоді займається своїми справами, ми тоді не будемо настільки агресивними, ми не будемо тоді намагатися стати гегемонами чи в своєму регіоні, чи глобальному рівні. Звичайно, що це є абсолютно неправильна річ. Тому є такі небезпеки. Я не кажу, що Камала Гарріс буде для нас порятунком, бо вона чи навряд збільшить допомогу Україні. Я сподіваюся, що вони переосмислять стратегію по підтримці України і знімуть ці безглузді обмеження ударів по Росії, будуть надавати нам ті системи, які потрібні для того, щоб ми мали технологічну перевагу. Ось, але вона не буде точно кардинально щось змінювати, бо Китай залишатиметься ключовим супротивником, якому треба протидіяти. І далі Конгрес. Скоріше за все, одна з палат буде контролюватися республіканцями, і тому очікувати, що вони радо проголосують за ще один великий пакет допомоги для України, як це було цього року, це марно. Тому, звичайно, ми будемо в кращій позиції, але не настільки, щоб виграти цю війну доволі швидко. І, звичайно, що все буде залежати від Путіна. Він чекає, він зробив ставку на Трампа. І Орбан зробив ставку на Трампа. Власне, тому заблокував передачу європейцями нам, точніше не передачу, а велику позику, яку європейці збиралися робити. І ті гроші, які з мирного фонду європейського для нас, точніше, ці гроші вони йдуть в оборонну індустрію європейську, але зброя передається, боєприпаси нам. От, власне, є друзі Трампа і друзі Путіна, і друзі Сі Цзіньпіня, такі як Орбан, як Фіцо, вони чекають приходу Трампа. І, звичайно, що вони є тією силою не лише, яка блокує нас, яка роз'єднує НАТО, яка наносить шкоду цьому об'єднанню, Європейському Союзу і те, що називається базованому на правилах світовому порядку. Напевно, я зупинюсь, бо занадто довго. Вибач, що так. Ні, Олександр, все правильно. Я просто взагалі ситуація така двояка зараз. З одного боку, Захід, європейські інституції кажуть про шлях України до ЄС, навіть до НАТО, про те, як Україна буде відновлюватися, дають нам гроші на відновлення, якісь проекти, конференції проходять з відновлення України. А з іншого боку, немає визначення серед в цілому Заходу, і навіть у Сполучених Штатах, не навіть, а в першу чергу. І різні країни Європи мають різний погляд на те, як має виглядати кінець цієї війни. І вже не так часто вони використовують, вони взагалі там не часто, це частіше ми, слово перемога, зараз мир. При тому, що миру ніхто не пропонує, крім Фіцо і Орбана. Значить, Путін абсолютно не прагне миру, жодної пропозиції миру, крім капітуляції, від нього ніхто не чув. Але ось водночас іде така оптимістична риторика на підтримку України: все буде добре, ми вас підтримуємо, відновимо, там все, значить, побудуємо, перебудуємо, проінвестуємо. З іншого боку, ніхто не гарантує Україні, в принципі, життя на даний момент, немає жодних гарантій.
І як за найгіршим сценарієм, коли якщо вся ця брехня переможе в Америці, вона почне перемагати і в Європі. Тут, крім Орбана, там є ще ультраправі в Німеччині, у Франції, вони всі підіймуть голови, всі разом, і це російський вплив буде насправді катастрофа. Ми так спокійно про це кажемо, але це буде мати такий ефект доміно шалений і дуже негативний. Як світ взагалі, чому він досі не визначився, хоча б частина західного світу, зі стратегією підтримки довгострокової України, на що вони чекають, на що розраховують, чому, вибачте, в мене за довге питання теж, наприклад, Німеччина, Польща кажуть, нам треба готуватися до війни з Росією за 6 років, тобто, це я так читаю. Ну, типу, Україна може і зникне, а потім нам доведеться воювати. А чому не допомогти зараз, щоб коли Україна не зникла і вам не довелося воювати? Тобто, це таке, там, ну ми будемо спостерігати, поки нашу хату підпалять. Так вбийте людину, яка хоче її підпалити. Навіщо ви чекаєте? Да? Тобто така невизначеність в усьому абсолютно. Це дійсно все висить на виборах у Штатах, і якщо все ж таки правда переможе в обличчі Камали Гарріс, це просто буде більше цілісна і загальна позиція. Чи є якісь інші фактори побоювання, там, ескалації, тощо? Просто не зрозуміло, як вони до нас ставляться як до живих, чи як до мертвих. Ну, перше, звичайно, що мені здається, українське суспільство, починаючи з 2014 року, вже звикло жити в такому невизначеності, в турбулентності і в певній недовірі до світу. І звичайно, що частково це було невиправдано, світ повернувся до нас і почав нам допомагати і перед вторгненням, і зараз продовжують допомагати різною мірою. Але найголовніше, що ми маємо тримати в голові, що виживання нас – це наша справа. І якщо ми нічого не будемо робити, то і інші чи навряд щось будуть робити. Наше виживання є не лише в інтересах нас, а й в інтересах наших найближчих сусідів. І тому Польща, Балтійські держави, Румунія, вони роблять ставку на Україну, щоб ми виграли в цій війні беззаперечно. Тобто тут немає жодних якихось інших думок. Але, звичайно, зрозуміло, вони керуються національними інтересами і не виключають можливості чи то проблем в Україні, чи, можливо, припинення вогню. Але в будь-якому випадку, поки Росія не розвалиться, вона становитиме загрозу нам і всім сусідям і світу в цілому. А чому так все це повільно і складно? Ну, перше, найголовніше, що я б сказав так: демократії це не природні. Природня бути авторитарними державами, авторитарними лідерами. Обрав собі напрям якийсь зовнішньої політики, сказав своєму плебсу, і вони, значить, рада це виконують, поки не буде якоїсь великої поразки, великої проблеми. От, власне, Росія, вона живе такими циклами періодично. Але в демократіях потрібно знаходити консенсус. І ті ж самі санкції, які там поводилися, і ми можемо бути незадоволені і за те, що європейці купують російські енергоресурси, і що продають чіпи для російських ракет, які падають на наші голови. Це питання в тому, що не можна в глобальній економіці Росію відключити повністю, щоб так вона не вплинула негативно на глобальну економіку і на економіки європейських країн чи там Сполучених Штатів. А відтак погіршення ситуації може вплинути на електоральні шанси тих центристських партій, ліво чи правоцентристських, які здебільшого були в Європі. І тоді до влади можуть приходити крайні ліві, крайні праві, а вони є природніми союзниками Путіна, природніми ворогами Сполучених Штатів, бо вважають Сполучені Штати як імперію чи як країну, яка нав'язує свої правила і в Європі також. Тому, звичайно, що всі ці складні моменти, і вони не є фіксованими, але ще відбувається певна динаміка, певні події. Ну, наприклад, давайте згадаємо, що в 2015 році, після незаконної анексії Криму, Росія вдерлася в Сирію. І, до речі, ну це постійно слід розповідати нашим європейським друзям, що якщо б Крим не було анексовано, Росія була б не здатна повернутися на Близький Схід і Північну Африку і погрожувати європейцям, я маю на увазі і Європейському Союзу, і НАТО, в те, що називається підчеревина, тобто в Середземному морі, на Балканах. Так ось бомбардування, такі самі, як ми бачимо, кацапи роблять в українських містах,
спричинили велику хвилю біженців сирійських, передусім в Туреччину. Там понад мільйон свого часу було, і, до речі, це потім було тертя між Туреччиною і Європейським Союзом за гроші, компенсацію перебування на території Туреччини цих біженців. І турки казали, що європейці не доплачують, ну тобто там були нюанси. Але і велика кількість потрапила до Європейського Союзу, і передусім Німеччини, що спричинило втрату певних політичних позицій Ангели Меркель, точніше її партії, на земельних виборах. Тобто ми бачимо, що світ настільки взаємопов'язаний і складний, що певні дії вони можуть опосередковано призвести до катастрофічних чи дуже тяжких наслідків для тих країн, які нас підтримують. І, звичайно, їм потрібно балансувати. Щодо стратегії. Передусім, звичайно, ми маємо згадувати Сполучені Штати, бо Джозеф Байден, з одного боку, як я вже сказав, він порвав з хибною, неправильною, я б сказав би, злочинною стратегією, політикою Сполучених Штатів по відношенню до Росії, бо Росія напала на Грузію у 2008 році, через рік було перезавантаження відносин, і Росія більше і більше втягувалася в американські справи і давали можливість купувати американські технології. Меркель те саме зробила в Європі. Значить, далі це була абсолютно неправильна з точки зору Ізраїлю, країни, яка найбільш потерпає. Це угода з Іраном, і фактично дала можливість тому режиму розвивати свої ракетні і ядерні програми. І, звичайно, в 22-му році ми на собі, трохи пізніше, відчули, що такий режим, який почав постачати дрони до Російської Федерації. І по відношенню до України Обама зробив абсолютно нічого і таким чином заохотив Путіна продовжувати далі після Криму в Донецьку, Луганську, ну і, звичайно, підготуватися до наступної війни. Я вже не кажу про інші конфлікти і присутність. Але що зробив Джозеф Байден? Він сказав, ця агресія, і Україна має право на самозахист. Ми, Сполучені Штати і союзники по НАТО, підтримуємо Україну, але не є стороною конфлікту. І, власне, ця рамка і небажання довести ескалацію до застосування ядерної зброї, вона обмежувала з самого початку навіть такі дуже скромні кроки адміністрації по постачанням нам озброєнь. Спочатку нам не давали навіть якусь там бронетехніку. Значить, пам'ятаєте, як з цими танками, і слава Богу, був Борис Джонсон і британці, які дали нам непотрібні челенджери, але це розблокувало передачу танків, передусім від Німеччини. Потім те саме було з оперативно-тактичними ракетами, це було з багато чим. Зараз ми вже і F-16 маємо. Третьої світової війни не почалося, Путін не натиснув на червону кнопку. Але ці рамки були задані тоді. Якщо б ми отримали весь спектр озброєнь, який зараз маємо в 22-му році, напевно, ця війна б вже завершилася. Напевно, би ми вже святкували, я не знаю, яке свято, або просто насолоджувалися теплими вечорами в Криму. Но оці обмеження, вони існували, і вони далі продовжують існувати. Власне, тому ми не бачимо дозволу ударів по Росії. Я сказав би, є дві крайні позиції. Перша, і це я називаю це шизофренією. І вона є, ця шизофренія, і у росіян, і передана, тобто захворіли їм американці. У росіян вони з одного боку найбільша ядерна потуга, друга армія світу, аналогів нет озброєння і все таке інше. А з іншого боку, маленька Україна загрожувала існуванню Росії, потрібно було впертися і вдертися в Україну. Американці думають майже так само, що Росія може натиснути на червону кнопку чи то в Україні, чи то навіть на нейтральній території, просто випробувати ядерний боєзаряд і таким чином показати, що вони готові застосувати його десь. Чи, не дай Боже, по країні-члени НАТО, оскільки це ж викличе ланцюгову реакцію. Це одна історія, одна страшилка. Інша страшилка – це колапс Росії. Історично хочу також нагадати, що це не просто при Байдені чи Обамі з'явилося. Коли більшовики воювали, точніше, білі воювали проти большевиків, ну і проти нас на території
України. За кого були британці і американці? За білих. Вони не підтримували Україну незалежну. Тоді лише німці підтримали. На жаль, вони програли Першу світову війну, і відтак і ми були не здатні втримати нашу незалежність. Далі, звичайно, що це ленд-ліз, але це добра справа була. Далі це були 90-ті роки і операції по підтримці не лише Росії, але, до речі, Україні, ножки Буша і всі ці інші речі, бо ми були на межі гуманітарної катастрофи. Далі це після 2008 року знов-таки підтримка путінського режиму технологіями і грошима. Тобто американці ще до ядерної зброї не хотіли розвалу Російської імперії і намагалися її втримати. Потім в 91-му році Буш-старший не хотів розвалу Радянського Союзу і відвалу звідти України, закликав наших депутатів не голосувати про це. І те саме відбудеться, коли Росія почне розвалюватися. Ми разом знаємо, що Росія розвалиться, бо якщо вона двічі розвалювалася в минулому столітті, немає жодних шансів з прогнившим народом, з прогнившою системою влади і з абсолютно неефективною економікою. Вона ефективна по відношенню до нас, да, що вони тримаються якось, але точно не можна порівнювати її з першими економіками світу, і передусім з сусідньою китайською. Так ось, коли Росія почне розвалюватися, перші, хто буде їх рятувати, будуть американці. Тут як піддать, тобто все це не можна, навіть не можна себе обманювати в цьому сенсі. От, власне, ці обмеження і були запроваджені на нас з самого першого дня цієї війни. І, власне, вони призвели до, я б сказав би, це не зовсім гуманістично і гуманно казати, але до зайвих жертв серед наших військових. Тобто, зрозуміла, війна, вона передбачає, що хтось може загинути. Але якщо б у нас була б західна броня, а не українські танки чи там радянські танки, виживаємость була б більше. Якщо б у нас більше було ППО, зрозуміло, щоб тоді б кацапи не могли б займати більше території. Якщо б у нас були оперативно-тактичні ракети на 300 і більше кілометрів, то тоді б у нас не було Першої світової війни в траншеях на сході України, бо ми знищували б сукупчення сили і засобів противника в оперативній глибині, а не допускали б, щоб це вже було на нашій території і знищувало наші міста і вбивало наше мирне населення. Тобто, в принципі, я кажу про те, що американці запровадили помилкову стратегію по відношенню до України і Росії. Вони сподівалися, що успіхи Сил оборони дадуть можливість підштовхнути Путіна до перемовин з Україною, і тоді Україна якось там з якимись компромісами може вийти з цієї війни, залишився суверенною незалежною. Вони абсолютно праві, що стратегічна мета американська була реалізована на українському напрямі. Україна вижила як суверенна незалежна держава. Але вони ніколи не ставили завданням відновлення кордонів 91-го року. І оскільки власне є оці побоювання колапсу чи ядерної зброї. І зараз Байден фактично не може передати цю спадщину позитивну нікому і записати це в книжку, бо він зробив помилки стратегічні в 22-му, 23-му роках, а зараз, враховуючи те, що відбувається в Сполучених Штатах, надзвичайно складно це змінити. В принципі, знаєш, з одного боку це логічно, що ти розповідаєш, з іншого боку повний жах і абсолютно crazy situation. Тобто всі розуміють, тобто як так може бути, що за такий час, за декілька століть, Америка, маючи справу з Росією в різних виглядах, раз відразу отримуючи від неї брехню, відродження імперії тощо, як можуть вони, тобто Кіссінджер помер, а його спадщина живе. Тобто це прагнення домовитися з Росією, яке зрештою ніколи не призводило ні до чого гарного. Вона знову і знову, як ці граблі, які завжди носять з собою. Чи тут, що тут головне, Олександре? Те, що все ж таки ядерний шантаж працює, і вони через це так поводяться дебільно, скажімо, чесно, так, то нерозумно, скажімо, м'якше, так? Чи це таке власні переконання, що так, з Росією треба дружити, годувати, попри те, що всі рази, коли вона була нагодована, вона починала війни? Тут багато є таких шарів. Перший такий, я б сказав би, філософський, і він почався з філософського пароплаву.
Коли товариш Ленін, ну слава Богу, він не знищив частину інтелігенції, яка йому заважала, він її відправив тоді до Стамбулу, частина потім потрапила до цього Парижу, до Берліну, ну і звичайно хтось там осів і в Сполучених Штатах. І власне ці носії імперської ідентичності, знавці Росії в тому викривленому, фальшованому вигляді, я маю на увазі історичному, духовному і іншому, вони почали викладати в університетах і, звичайно, писати книжки. Точно. Тобто, в принципі, звідти пішло оця хиба російського мислення, вона пустила коріння в, значить, всіх цих совітологах, русологах, а зараз я не знаю, як вони там себе називають. Це така філософська штуковина. Друга штуковина – це, звичайно, те, що варвари, які не бачили просвітництва, не бачили ренесансу, і, до речі, тут знов-таки, ну, ми, скажімо так, наше з тобою коріння з Криму. Я грек, якого депортували, предків якого депортували в 1778 році. Ну а про твій народ зрозуміло, тим паче на цьому каналі я не буду повторювати. Так ось, якщо немає Криму, якщо немає контролю над Кримом, у Росії немає античності. Тобто це варварська держава, яка виникла фактично під час Орди, яка прислуговувалася Орді, яка зберегла в сучасності всі ті звичаї і ті методи виживання. Це і зрада, це і кров, це і постійні, і брехня постійна така. Для того, щоб вижити в тих умовах, от московські ці князі, а потім царі, вони жили в таких умовах. То, власне, це стало політичною культурою у цього утворення, як московське князівство, а потім вже там Російська імперія, сучасна Росії. Тобто дуже важливо пам'ятати, вони є, їх політична ментальність – це 16 століття. До речі, скоро буде саміт БРІКС в Казані. Я постійно і люблю особливо це казати нашим іноземним друзям, нагадувати 1552 рік, різанину в Казані, і, власне, тоді вперше московітів назвали кацапами, що є м'ясник, різник, вбит, кат. І після того, значить, фактично мислення не змінилося. І, до речі, це теж важливо, я думаю, може це такий відступ від американської тематики, да, що навіщо потрібно було Казанське ханство захоплювати. Бо в ті часи на Заході ти міг правити, якщо був помазанником Папи Римського чи якогось іншого, якщо від іншої якоїсь церкви, ну, в принципі, католицька, зрозуміла частина. А на Сході оці уламки в Золотої Орди, то це мали бути чингізиди. І, власне, захоплення значить, Казані – це була легітимізація московських оцих от новорусських, да, які не мали з точки зору того часу легітимності правити іншими. От вони фактично зробили це. А потім, звичайно, цей Іван Грозний повернув свої взори на Захід. І, звичайно, що собирання земель русських і таке інше, це була, скажімо так, спроба легітимізувати себе і в християнському світі. Ось, але повернемося до сучасності. Є травми американців, американського політичного класу, експертів і ті, хто приймають зовнішньополітичні рішення. Перше, вони зараз розуміють, що з ростом Азії Сполучені Штати занепадають, не так, як кажуть росіяни, але в умовних, скажімо, цифрах вони втрачають лідерство, втрачають ті позиції гегемона. Якщо раніше, під час Холодної війни, Сполучені Штати могли встановити правила і фактично глобально їх примусити виконувати, ну, звичайно, щось домовлялося з Радянським Союзом, там в системі ООН, якихось інших речах, але в цілому вони були здатні нав'язати свої правила будь-кому. Зараз фактично звузилася та кількість ті території, де Сполучені Штати можуть відігравати таку роль. Їм потрібні союзники. Передусім європейці, але також і інші. Ну і найголовніше зараз в Індо-Тихоокеанському регіоні це передусім, зрозуміло, Японія, Південна Корея, Австралія, меншою мірою. Тобто це
важливо, але вона грає свою гру Індія. Ну і звичайно, бажання притягнути в той регіон щонайменш французів і британців, і зрозуміло, щоб захистити Тайвань від захоплення з боку Китаю. Ось, але про що я кажу, що це усвідомлення є. Далі це травма 11 вересня. Бо після 11 вересня почалися дві виснажливі війни, які надзвичайно змінили психіку тих, хто приймають рішення. Якщо з Афганістаном перша частина була легітимна і правильна, тобто треба було знищити інфраструктуру і тих, хто підготував удари терористичні, то далі оце будування демократії, воно, звичайно, принесло лише витрати шалені ресурсів людських з боку американців. Я не кажу про страждання афганців там і інших, бо це теж впливало особливо на лівий спектр в американському і в університетах, і в політиці. А найголовніше – це Ірак. Бо зруйнували країну на абсолютно фальшованих підставах. Да, Саддам Хусейн був в покидях, він застосовував хімічну зброю проти курдів, багато чого поганого робив, але у нього ядерної зброї не було, і це були сфальшовані претензії до нього. І, власне, американці створили ситуацію, коли Іран контролює структури безпекові і фактично цю державу, і може створювати ще більше оцих проксі-угрупувань, які можуть погрожувати Ізраїлю передусім, але й проводити різні інші протизахідні такі дії. Все це американці розуміють внутрішні проблеми, культурні воїни між консервативною ультрахристиянською частиною і лівацькою частиною, яка фактично домінувала під час Обами, меншою мірою під час Джозефа Байдена. Тобто це не дає можливості їм об'єднатися навколо чого. Джей Ді Венс, якого ми згадували, він хоче створити новий консерватизм, який буде корінним чином відрізнятися від рейгановського. І, власне, тому американці не будуть радо підтримувати свободу в інших частинах світу, якщо вони будуть не бачити, що це критично важливо для їхньої безпеки. Всі ці речі, вони підштовхують і демократів переосмислювати те, що Сполучені Штати готові робити, і, звичайно, республіканців, що головний супротивник стратегічний – це Китай, не можна дозволити захопити Тайвань, бо це не лише буде втрата виробника чіпів, звичайно, що це важливо і вдарить по економіці глобальній, але найголовніше – це дасть можливість Китаю бути гегемоном спочатку в Азії, а хто контролюватиме Азію, це і демографія, і економіка, і технології, буде панувати над світом. І американці не хочуть китайського світу. Я думаю, що ми з вами, наші глядачі, точно не хочуть жити під китайською, скажімо так, під китайським баченням світу, бо ми бачимо, як вони хочуть врегулювати конфлікт, як вони називають, а не агресію, не війну Росії проти України. І, власне, тут є ще й питання, ми згадували Кіссінджера, він представником є політичного реалізму, йому байдуже, які покидьки, з якими покидьками треба розмовляти і тиснути руку. Він виходить з того, що в них є силовий потенціал, вони можуть знищити світ або завдати удару національним інтересам Сполучених Штатів чи їх союзникам. І, власне, тому це слід також враховувати. А на нашому прикладі, у нас понад 6 мільйонів біженців за кордоном, більше 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. У нас великі втрати, і якщо ми не кажемо про людські, то втрати і в економіці, це інфраструктура, і індустрія, і інші речі. Можемо собі лише уявити, що станеться в Росії, якщо вона почне колапсувати, точніше, коли вона почне колапсувати. Скільки десятків мільйонів, в тому числі через Україну, будуть намагатися потрапити до безпечного і ситого, і так ненависного для росіян Заходу. І це, звичайно, можна собі уявити, наскільки це буде тиск на політичну, соціальну систему всіх країн. Ядерна, хімічна, бактеріологічна зброя в Російській Федерації. В чиїх руках вона опиниться? Далі, наступний момент – це ресурси, які хто контролюватиме. Якщо ми кажемо про західну частину, це одна історія. Якщо ми кажемо про Сибір, який на китайських картах позначений як незаконно захоплена Російською імперією територія Китаю, то зрозуміло, що є страхи і у американців, що китайці можуть контролювати цей важливий
багатий на ресурси регіон і таким чином зменшить свою залежність від інших країн. А відтак і американці не будуть впливати на лінії комунікації, передусім морські лінії комунікації, постачання цих ресурсів до Китаю. Тобто тут є великий такий клубок інтересів, проблем і, скажімо так, елементів мислення застарілого, яке не дає можливості нинішній політичній еліті в Сполучених Штатах навіть збагнути, навіть помислити те, що Росія може розвалитися. Не те, що проєктувати якісь рішення, якусь політику, щоб це якнайшвидше сталося. Ну тут, як на мене, Олександре, не існує такого серединного варіанту. Ну, не існує. Ну як, тобто бажання балансувати я розумію, але результат, тобто не можна підтримувати Україну там наполовину. Бо якщо наполовину, то ресурсів в Росії більше. І в Росії є Китай, в Китаї є Північна Корея, ну це завуальований Китай. Тобто фактично Китай є спонсором Російської Федерації і в нього вистачить ресурсів. А якщо Китай головна загроза, то Росія її інструмент, то може і треба боротися з Росією і розумієш, що це Китай, але чомусь це не промовляють, хоча це є правдою. Так? І в принципі те, що ти зараз розказав, це сценарій такий, ну, в принципі, Третьої світової війни. Тобто вперте на бажання розуміти, що відбувається, хто за ким стоїть, і які процеси, який там ланцюговий ефект буде, вони призведуть до того, що зрештою просто цей карточний будинок, він завалиться. Я маю на увазі демократичний Захід. В принципі, ти так спокійно все це філософськи розповідаєш, але насправді тут нічого радісного немає. Чи є такий шанс, що все ж таки станеться щось на кшталт, ну, ментального або фізичного Перл-Харбора, коли Захід просто так прокинеться і скаже: стоп, ми маємо їх знищити. Або вони нас. До такого ще не дійшло, це точно. А чи може таке статися, і що це може бути таке? Ну, я не про ядерну навіть загрозу, а в принципі, ось коли до них дійде, з ким вони мають справу, що це дійсно небезпечно для них самих? Ну, чесно кажучи, я маю сумніви, що щось може таке статися, бо, звичайно, що росіяни погрожують ядерною зброєю, багато чого роблять, але вони не є дурними, вони не є самовбивцями. Путін все ж таки, я абсолютно вважаю, що він раціональний, правда, в своєму схибленому світі. І я не можу собі уявити людину, яка побудувала в Геленджикі такий палац, і там ще в великій кількості російських цих міст, який має там, я не знаю, чи дружину, чи коханку з цими дітьми, і є найбільш багатою людиною, якщо не світу, то Росії точно, щоб він захотів оцього Армагеддону. Тому, звичайно, що він буде намагатися з руйнувати Захід так званими гібридними методами. А це дає можливість європейцям передусім якось знаходити спосіб, щоб не реагувати адекватно до ситуації. Відбулася велика еволюція насправді з 2022 чи 2014 року до 2022 року, як дивилися на нас, на Росію європейці. Вони думалися, що якісь там божевільні ці українці, невідомо, вони корумповані, що вони там хочуть. Вони взагалі є руськими, росіянами, точніше, там руссискими, ось, і таке інше. А потім виявилося, що це все не так. Ми поламали тренд, ми фактично створили нову реальність. І я постійно повторюю те, що каже Тімоті Снайдер, що він має на увазі Захід, маємо бути вдячними українцям за те, що вони повстали, що вони б'ються і за себе, і вони дають нам час збагнути, хто є ми, і що ми маємо зробити, щоб змінитися, щоб вижити. Тобто, в принципі, нашою кров'ю, нашими життями, нашими багатствами ми купуємо час європейцям. Дехто робить правильно, як поляки, їм треба віддати належне, вони озброюються шаленими темпами, дуже правильно. А дехто, як Німеччина, вони розслабилися, бо Zeitenwende, цей великий поворот, про який казав Олаф Шольц, він був дуже класний перші півроку. Але зараз ми не бачимо, щоб німці озброювалися, щоб вони мілітаризували своє суспільство. Оце дуже важливий момент. Німці, на жаль, після цього періоду 45-го року, окупації, денацифікації,
Вони дійшли абсолютно іншого полюсу. Вони є пацифістами. А не можна бути пацифістами такій важливій країні з точки зору економіки, політики і оборонного потенціалу. Ну я маю оборонно-промислового комплексу. Будучи поруч з Російською Федерацією, не можна бути пацифістом, але вони дуже повільно усвідомлюють те, що вони мають мілітаризуватися. Це, до речі, дуже правильно і для японців. Бо японці знаходяться в такому місці, що у нас тут один божевільний з ядерною зброєю, а у них там є Росія, Північна Корея і Китай. І Росія окупує північні території Японії, Китай зазіхає не лише на Тайвань, а на певні японські острови, і, звичайно, хоче бути гегемоном. І зрозуміло, якщо буде конфлікт між Китаєм і Заходом, Росія буде принаймні шантажувати Захід своєю ядерною зброєю, щоб допомогти своєму босу. Тому це повільне мислення, воно і є причиною того, що, скажімо так, замало, запізно надавали нам допомоги. Еволюція відбулася шалена, якщо ми дивимося це як в підручники, чи в філософському есе. Але недостатньо, враховуючи, що нас вбивають, і чим більше вб'ють нас, тим менше в майбутньому ми будемо контрибуторами тієї ж самої європейської безпеки. Якщо б ми отримали все необхідне в 22-му році, коли кацапи бігли з Києва і інших міст, і могли би звільнити, якщо не всю територію, то й більшість захоплено з 2014 року, то тоді б абсолютно інші умови було б, і можливо би вже ми, скажімо так, дійсно сіли за стіл перемовин. Я скептично ставлюся до Путіна, але якщо б він бачив можливість програшу і що його імперія буде розсипатися, скоріше за все він би переступив себе і, маючи, звичайно, на меті потім знищити Україну, але він би зробив певні кроки. І, наприклад, якщо б Україну взяли в НАТО, ми б могли б бути важливим контрибутором безпеки в Балтійських державах і в Чорному морі. І таким чином висвободити ті ресурси, які потрібні американцям в Індотихоокеанському регіоні. Звичайно, я маю на увазі ситуацію після завершення війни українською перемогою, звільнення всіх територій. І знов-таки не тому, що ти кримський татарин, а тому, що надзвичайно важливо згадувати Крим. Крим є стратегічно важливою територією, яка не лише є загрожою, я називаю її дамокловим мечем над Україною. Тобто Крим в російських руках – це не лише страждання наших співгромадян в Криму, які в ГУЛАЗі, за великим рахунком. Це не лише постійна загроза нашому півдню і всій території України. Це не лише загроза країнам-членам НАТО в Чорному морі. Це постійна загроза Близькому Сходу, Північній Африці і Середземному морю. Там, власне, для цього і створювався Чорноморський флот. Тому в ідеалі, звичайно, було би, щоб ми стали частиною колективної безпеки і були контрибутором, щоб наші військові, які повернуться з фронту, могли бути частиною НАТО і допомагати стримувати Російську Федерацію, якщо вона буде в цьому вигляді чи якось іншому, від майбутніх агресій, не лише нас. Але для цього потрібно було би зробити серйозні і сміливі рішення, позбутися ілюзій щодо Росії, здатності її про щось домовлятися, позбутися міфу, що Росії не можна перемогти. Бо та ж сама Кримська війна 19 століття, вона дуже важлива з точки зору, це мій колега і шеф Андрій Загороднюк постійно повторює, що у Росії була можливість, це була її територія. І тоді цар казав, я можу втратити 1 мільйон солдатів і можна знов-таки кинути ще 1 мільйон. А хто там в Криму висадився? Ці союзники, їх там кілька десят тисяч. Але він програв цю війну. І тут, до речі, дуже важливий момент, дуже важливий аргумент, який ми просуваємо в Центр оборонних стратегій. Ресурси, да, шалені у Росії. 140 мільйонів баби наражають. Шалені кількість там нафти, газу, заводів і все таке інше. У нас цього фактично немає. І нас менше, ніж 40 мільйонів. Але найголовніше не ресурси. Не ресурси воюють. Воюють спроможності. Це здатність генерувати з цих людей
Їх тренувати, мотивувати, щоб були командири, які розуміють, як воювати, щоб була техніка, значить, боєприпаси, озброєння, щоб була логістика і багато інших компонентів. Якщо цих компонентів немає, то тоді немає спроможності, або ця спроможність недостатня для того, щоб досягати певної мети. Ми не є ідеальними в Україні, але ми це робимо, тобто конвертуємо наші ресурси, ті, що нам надають наші партнери, набагато ефективніше в ці спроможності. І, власне, те, що казав Залужний свого часу, писав The Economist, якщо нам допоможуть отримати технологічну перевагу, то тоді Росія не матиме шансів на нашій території ці взагалі. От шкода, що поки що такого перелому в розумінні, що Україна має виграти, звільнити всі території, і тоді будемо дивитися на Росію. Поки що немає у більшості союзників, але є принаймні у тих, хто потерпає. Олександре, я умовкаю. Ні, не те, що умовляю. Я б слухав тебе ще години 3. Просто спливає час програми. Дякую дуже. Все одно, знаєш, всі розмови до виборів у Сполучених Штатах, вони такі умовні. Зустрінемось після виборів, це буде вже предметніша розмова. Дякую за те, що знайшов час і натхнення. Дякую за запрошення.